Ожиріння через розладнання діяльності гіпофіза, статевих залоз, щитовидної залози, або ожиріння нервово-внутрішньосекреційного походження – 5%. Друга – перевантаження організму харчуванням унаслідок надмірного споживання продуктів або ожиріння харчового походження – 95%. Взагалі можна сказати, що переїданню ми надаємо першорядного значення. Неправильне харчування відіграє роль в усіх видах ожиріння. Познайомимось із думками інших лікарів. Знавець проблем ожиріння, французький лікар Демоль, розрізняє такі його основні типи. Ожиріння від переїдання зустрічається найчастіше. Обмін речовин тут, у принципі, нормальний. І при застосуванні відповідної дієти настає поліпшення. Як приклад, доктор Демоль наводить випадок з 8 пацієнтами, які тримали дієту 2750 калорій і не худішали. Проте, коли для них було створено умови, за яких вони не могли під'їдати, вони почали худішати по 200 грамів за добу. Огрядні тягнуться до їжі, як морфіністи до морфію, стверджують багато лікарів. Ожиріння внаслідок уповільнення процесів спалення харчових речовин. Такі хворі значно менш активні, швидко втомлюються. Звичайно, також у них з'являються симптоми захворювання щитовидної залози, гіпофіза, яєчників та інше. Обмін речовин тут є зниженим, і лікування самою дієтою наслідків не дає. Ожиріння внаслідок нездатності організму спалювати жири. Він спалює в основному сахариди. Такі люди дуже полюбляють ласощі, випічку і таке інше, бо це для них головне джерело енергії, і у них досить часто виникає хвороба печінки. Ожиріння так зване конституційне, тобто таке, що залежить від нервово-вегетативних механізмів. Особливим видом цього ожиріння є місцеве ожиріння, тобто непомірний розвиток певних частин тіла, викликаний вегетативними порушеннями. Почуття голоду контролюється нервовими центрами. Після споживання нормальної порції з'являється почуття ситості. Огрядні, проте, часто не відчувають ситості, навіть після досить солідної порції, і знову їдять, вважаючи, що з'їли мало. Крім того, часто-густо вони правильно оцінюють вартість спожитого. Вони з'їдають, може, і небагато, але висококалорійні продукти – тістечка, шоколад, крем тощо. Щоб розрадити тих, хто справді є хворим на ожиріння і кому дієта не дуже допомагає, тих, хто й справді їсть небагато, але не худішає, слід додати про випадки, коли певна дієта не дає наслідків. Доктор Демоль вважає твердження про те, що неможливо схуднути тільки тому, що пацієнт їсть трохи забагато, таким, що не відповідає дійсності. Звичайно, головна причина ожиріння – переїдання. Але навіть просте спостереження показує, що маючи цілком однакове харчування, одні пацієнти худнуть, а інші, навпаки, повнішають. На думку лікарів, патогенез ожиріння зараз ще не можна вважати повністю з'ясованим. А фактори, що викликають цю хворобу, перехрещуються і ускладнюються найрізноманітнішим чином. Відомо приклад з практики, що часто психічні переживання, нервові стреси стають причиною швидкого похудіння чи, навпаки, потовстіння. Нервова система безпосередньо або посередньо регулює функціонування всього нашого організму. Чи є ожиріння спадковим? Поки що ніякої певної відповіді на це питання немає. Багато лікарів вважають, що спадковими є, скоріш, зажерливість та нестримний потяг до ласощів. Насправді, патологічні випадки вимагають дуже обережного і вмілого індивідуального лікування. Але ця книжка не є підручником для лікарів. Її мета – навчити правильно харчуватися, зберігати струнку фігуру, ну і навчити, як схуднути чи поповнішати, якщо ти є здоровою, нормальною людиною, а не хворим. Виняткові явища. Як відомо, життя сповнене несподіванками,
і набагато цікавіше, ніж навіть вчені можуть уявити. Був, наприклад, випадок, коли, незважаючи на найсуворішу дієту, пацієнтка, що у свої 32 роки важила 126 кілограмів, не могла схуднути й годі. Два американських фізіологи, доктор Гордон і доктор Гольдберг, запідозрили, що вона потихеньку під'їдає, коли ніхто не бачить. Її на цілий місяць поклали до лікарні під суворий нагляд. Проте єдиним наслідком дуже обмеженої дієти була втрата 1200 грамів ваги. Інший випадок. Такі випадки зустрічаються частіше. Протилежна дія харчування. Англійський вчений доктор Додз проводив спостереження за кількома особами, що твердили, ніби не можуть набрати ваги хоч би там що. І справді, їм давали втричі більше їжі і калорій, аніж вони споживали звичайно. І ніяких наслідків. Вага не змінилась. Проте все це приклади винятку з правила. Вони цікаві, але це зовсім не означає, що кожен товстун може вважати себе винятком. Тривалість життя і харчування. Згідно з статистичним щорічником, середня тривалість життя у нас становить 72,8 року, а в інших країнах розподіляється так. Індія – 40,6, Мексика – 60,3, Англія – 74,9, Франція – 75,5, Голландія – 76,4, Швеція – 76,5, СРСР – 74, США – 74. Тривалість життя людини весь час зростає. Наприклад, у нас у 1937 році вона становила близько 50 років, а вже у 1956-му – 67,8. Багато демографів вважають, що, можливо, у цьому сторіччі середня тривалість життя сягне до 100 років. Межі тривалості життя розширюються відповідно поліпшенню здоров'я людини. У багатьох країнах кількість старих, тобто людей понад 60 років, становить 14% і вище. Передбачається, що вже найближчим часом цей показник збільшиться до 20%. Головною причиною таких змін, якщо безумовно не брати до уваги стабілізацію економіки, добробут, досягнення медицини, є раціональне харчування. Саме воно подовжує життя і дає творчу молодість. Один із світових авторитетів у галузі харчування, професор Джон Бойд Орр, в своїй книзі «Їжа та людство» подає цікаву таблицю щодо якості харчування людства в різних країнах. Усі продукти харчування розподілено на дві великі групи. Перша – це ті, що дають енергію, насамперед борошняні і картопля. Друга – так звані «protective foods» або забезпечувальні продукти, тобто такі, що є необхідними для здоров'я, нормального функціонування та розвитку організму. У країнах, де споживають більше забезпечувальних продуктів, ніж енергетичних або калорійних, середня тривалість життя значно вища. Це пов'язане не тільки з заможністю та загальним рівнем культури, але й просто з громадською свідомістю в цій галузі, тобто з хорошими традиціями харчування. Наприклад, Бельгія, Чехословаччина, Франція – та інші країни могли б належати до першої групи, оскільки це країни багаті з високим рівнем культури, але місцеві жителі не вміють раціонально харчуватися. Їх випереджають у цьому Фінляндія та Австрія. А найголовнішим є те, що існує просто залежність між системою харчування та тривалістю життя. Правильне харчування. Відтоді, як справа харчування людей стала предметом науки, відкрито багато сенсаційних істин. Цим відкриттям та їх популяризації по всьому світу
ми зобов'язані, між іншим, створенню організації з справ харчування та сільського господарства – ФАО, що відбулося 16 жовтня 1945 року при ООН. Польща є членом ФАО з 1957 року і членом дуже активним. Одне з найважливіших завдань ФАО – дослідження харчування людства майже в усіх країнах світу. Бразильський вчений, колишній голова ФАО Жозе де Кастро у своїй широко відомій книзі «Географія голодування» описав дуже цікаві результати цих досліджень. Велике значення харчування. Отже, за даними ФАО, правильне харчування збільшує сили та здоров'я організму, стимулює імунітет проти різних хвороб, дає живий і ясний розум, чудовий стан тіла і духу, молоду старість, тобто подовжує творче життя і здатність до праці. А харчування нераціональне призводить до загостреної вразливості та слабкості, втрачається імунітет, розум важчає, людина легко втомлюється, раніше старіє, стає жертвою нездужень та хвороб. Цю аксіому слід знати і запам'ятати, вона має величезне значення для людства. Прихований голод. Окрім людей, які голодують, бо не мають що їсти, людей, які мало їдять через бідність, нестатки тощо, велика частина страждає через так званий прихований голод. Це не значить, що люди голодують в звичному значенні цього слова. Вони просто харчуються неправильно. І хоча на перший погляд живіт повний, проте організм відчуває прихований голод. Тобто йому бракує поживних речовин, необхідних для здоров'я. Це стає причиною поганого самопочуття, нездужання, а можливо навіть сприяє виникненню багатьох хвороб людини. Інколи причиною такого голоду бувають кліматичні умови, тобто нестача або надлишок певних речовин, наприклад, мінеральних солей. Іноді просто бідність, а найчастіше – необізнаність з основами раціонального харчування. Твердження, що багаті харчуються завжди добре, неправомірне. Часто буває навпаки. Кілька років тому світовою сенсацією стало відкриття доктора Стебелінг, яка досліджувала харчування американських родин. Наслідки її праці привели до висновку, що найгірше щодо потреб організму та здоров'я харчуються родини з найбідніших верст населення і родини мільйонерів. А найкраще харчуються небагаті, середні люди, які скаржаться, що їм доводиться рахувати кожен гріш. Місіс Стебелінг дослідила лише кілька сотень родин в США. ФАО мала можливість поширити спостереження майже на весь світ, одержати дані досліджень тисяч науковців-дієтологів, підсумувати їх і потім авторитетно проголосити, що ж таке правильне раціональне харчування і що воно дає людині. Приклад Англії. До Другої світової війни завжди вважалось, що Англія може харчуватися продукцією власного сільського господарства лише 3 місяці на рік. 9 місяців вона повинна споживати імпортовані продукти. Коротше кажучи, під час останньої війни островам загрожував неминучий голод. Транспортування морем було важкою справою. Британський флот був зайнятий обороною країни, а не перевезенням продуктів. Крім того, кораблі на морі наражалися на бомбардування, а так і міноносців та підводних човнів противника. Урешті-решт, постачання продуктами британських островів почало виростати до проблеми бути чи не бути. Тоді англійський уряд вдався до надзвичайних заходів. Землі, які можна було обробляти, якомога збільшили. Максимально піднесли урожайність з гектара. Ввели продуктові картки, широко розгорнули пропагандистську кампанію, в ході якої пояснювали населенню, як харчуватися, як організувати дієту, які страви готувати, як раціонально використовувати продукти і таке інше.
Наслідки цих заходів принесли Англії світову славу. Насамперед Англія навчилась так використовувати власну землю, що продукції сільського господарства вистачало на 9-11 місяців на рік. Населення навчилось харчуватися значно раціональніше, ніж перед війною. А найцікавіше, що лікарі констатували поліпшення громадського здоров'я. Це пряме підтвердження висновків ФАО. Швейцарський експеримент. Найширшу популярність здобув швейцарський експеримент. Швейцарії, яка зберігала, як завжди, нейтралітет під час останньої війни, голод загрожував ще більше, ніж Англії. Від початку Другої світової війни Швейцарія була оточена країнами, які воювали між собою, і могло так статися, що завозити продукти було б неможливо. Альпи незрівняно гірше пристосовані до розвитку сільського господарства, ніж Англія з її славетними парками. Швейцарія належить до країн з найбільшою густотою населення. На 100 гектарів орної землі – одна особа. Звичайно, швейцарське сільське господарство задовольняло близько половини потреб населення в продуктах. Решту доповнював імпорт. Що ж робити під час війни, коли країні загрожує блокада? А ще юрба біженців з кожним днем збільшує кількість населення. Швейцарія зважилась на дуже сміливий крок, спираючись на теоретичні розрахунки плану, що його розробив великий вчений-теоретик професор Вален. Професор Вален поставив перед країною завдання – прогодувати себе саму. Якщо основи раціонального харчування вимагають, щоб кожен щоденно – споживав стільки-то білків тваринних та рослинних, стільки-то жирів тваринних та рослинних, вуглеводів, мінеральних солей та вітамінів, то сільське господарство повинно все це дати. Якщо не дає, його треба змінити. Якщо люди харчуються неправильно, треба змінити меню. Теоретично план професора Валена пропонував без перебільшень революційні зміни в сільському господарстві та тваринництві. Він вимагав відмови від традицій та багатовікових звичок до корінних змін у харчуванні людей. Великий і відважний експеримент виявився цілком вдалим. Більш того, він дав надзвичайні додаткові результати. Щоправда, багаті швейцарці не повнішали так, як перед війною, не їли так щедро і смачно. Проте значно поліпшився стан здоров'я людей. І помітно знизилася смертність. Після закінчення експерименту Швейцарія за кілька років набула майже повної незалежності від імпорту продуктів, а кожному жителю країни було гарантовано необхідний мінімум продуктів. Щасливі жителі Болгарії, Грузії, Вірменії та Дардистану. Англія і Швейцарія – змінили свої традиційні звички в галузі харчування, зазнавши такої глобальної катастрофи, як світова війна. Але існують країни, де населення вже протягом століть харчується раціонально, головним чином тому, що так диктує традиція. Такою країною є, наприклад, Болгарія, а також Грузія і Вірменія. Так, якщо загалом у світі один довгожитель, понад 80 років, припадає на 10 тисяч чоловік. В Болгарії таких – 1 на 250 чоловік. А в Грузії та Вірменії – кожному сотому жителю більше 80 років. Це країни, де товстунів немає взагалі. Чим старішою є людина, тим вона худіша, а хворих менше, ніж будь-де у світі. Проте саме у цих країнах споживають найбільше фруктів та овочів, а також молока, кумису, молочних продуктів, різноманітних кефірів, йогуртів і таке інше. Але найцікавішою з цього приводу є майже невідома до останніх років маленька країна в Гімалаях, на північ від Кашміру, Дардистан. Усе, що відомо про це королівство, звучить як казка. Отже, жителі цієї країни – гунти,
не знають жодної хвороби. Середня тривалість життя людей – 90-100 років, а багато хто доживає до 120 і більше. Дардистаном зацікавились вчені – соціологи, біологи, лікарі. Вони відвідали країну, щоб на власні очі пересвідчитись у справедливості цих неймовірних тверджень. Першим був англієць – фізіолог з Оксфордського університету Марк Гаррісон, спеціаліст з питань харчування. Подальші дослідження проводили американці – біолог Лорі Мер та лікар Банек. Їхні дослідження виявились сенсаційними. Скажімо, гунти не знають інфекційних хвороб та епідемій, навіть таких, що досить часто бувають у сусідніх країнах. Але від тієї хвилини, як гунти залишають свою країну, оселяються в іншій і починають харчуватися за місцевими звичаями, у них виникають різні хвороби. Повернувшись на батьківщину, вони знов стають невразливими до всякої хвороби. То ще існує якийсь безпосередній зв'язок між середовищем, у якому гунти живуть, і їхнім здоров'ям та довголіттям? Саме це й досліджено. Клімат у Дардистані такий самий, як скрізь, і нічим особливим не відрізняється. Наприклад, такі ж кліматичні умови в Швейцарії, зокрема у тих місцях, які розташовані на висоті 2000 метрів вище від рівня моря. Доктор Банек намагався пояснити стан здоров'я гунтів тим, що вони не знають жодних хімічних препаратів, не користуються навіть штучними добривами чи отрутами проти комах та сільськогосподарських шкідників. Проте доктор Банек сам відмовився від цієї гіпотези, бо відомо багато народів, які не користуються жодними хімічними препаратами, але не можуть похвалитися таким здоров'ям і довголіттям. Тож звернулися до харчування гунтів. І знову сенсація. Виявилося, що гунти підтримують тисячолітні традиції у харчуванні, за якими майже всю їжу треба споживати в сирому вигляді. У легенді про виникнення цих традицій розповідається, що коли Олександр Македонський 356-323 роки до нашої ери ішов на Індію, троє його солдатів дезертирували і, ховаючись у горах, довгі місяці підтримували життя тільки корінням, травами, ягодами і таке інше. Саме вони й добралися, мовляв, до місця, де розташований нинішній Дардистан, і заснували королівство гунтів. Сотні років місцеві люди жили ізольовано, не контактуючи з іншими народами. Це було дуже легко, бо країна лежить серед неприступних, без доріг та стежок гір. Мова гунтів та їхні звичаї протягом століть не зазнавали жодних змін. Отже, гунти залишаються в харчуванні вірними старим традиціям. Вони їдять 2-3 рази на день сирі овочі або коріння. Іноді овочі готують, але завжди в невеликій кількості води, а потім такий овочевий відвар випивають гарячим чи холодним. Фрукти їдять тільки нечищеними, у великій кількості. Протягом дня п'ють кисле молоко, пахту, йогурт. Серед м'ясних страв найпоширенішими є субпродукти – печінка, нирки, мозок. Дослідники гунтів проте надають великого значення ще одній деталі, яка, на нашу думку, не повинна викликати особливого захоплення. Йдеться про періодичні голодування жителів Дардистану. Вони не люблять робити запаси, сушити продукти. Тому щороку, на початку весни, кілька тижнів триває щось подібне до голодування, а скоріше – недоїдання. Люди не відчувають особливого голоду, але потреба в калоріях не завжди задовольняється навіть на рівні звичайного обміну речовин – нижче за 1000 калорій на добу. Через таке періодичне примусове похудіння їхні організми очищаються від усіх субстанцій, що можуть зашкодити здоров'ю. На думку дослідників, життя гунтів – у цьому і криється таємниця їхнього здоров'я та довголіття. Швейцарський лікар Ральф Бірчер, автор книги про Дардистан, про життя його щасливих жителів, каже, що головна риса їхнього характеру – постійний і практично невичерпний добрий настрій. Удалині від цивілізації гунти ведуть спокійне життя
і не беруть до серця дрібних неприємностей. Навіть смерть вони сприймають як приємний спочинок літньої людини після щасливого життя. Саме в цій доброзичливості, радісному характері, на думку доктора Бірчера, один з коренів їхнього здоров'я та довголіття. А висновки? Вони самі напрошуються. Щоб мати стійкий до хвороб організм, слід харчуватися раціонально, пити багато молока, їсти багато овочів, фруктів, а з м'ясних страв – субпродукти. Сувора дієта, що триває кілька тижнів на рік і спричиняє недоїдання, стає просто таки рятівним заходом для здоров'я. Довгий час наука харчування була лише відгалуженням науки, яку називають фізіологією. Сьогодні дочка переросла матір. А досягнення науки харчування, порівняно молодої науки, підтверджує практика життя мало кому відомої країни, що лежить десь у неприступних Гімалаях на краю світу, підтверджує досвідом тисячоліть. Нова галузь науки – евтеніка. Досягнення науки в галузі харчування людини, яке досліджується майже в усіх країнах світу, підтверджується експериментами в Англії та Швейцарії і надають цьому питанню нового важливого значення. Стало ясно, що без вирішення проблеми раціонального харчування й мови не може бути про здоров'я та, так би мовити, про біологічну досконалість людини. Почалися широка пропаганда та поширення знань про науку харчування. З'явилась нова галузь науки – евтеніка, що вивчає не лише проблеми харчування і дієтології, а й культури буденного життя, впливу середовища на людину, питання гігієни та здоров'я, організації фізіології праці, пристосування житла до потреб сім'ї і таке інше. Популярно цю науку, вірніше, одне з її відгалужень, в англосаксонських країнах ще називають «home economics» – економіка домашнього господарства. У багатьох європейських країнах евтеніку введено до університетських курсів. Створюються спеціалізовані наукові інститути, факультативи в ліцеях. З кожним днем ця наука стає дедалі потрібнішою і зрозумілішою для людства взагалі. Елементарним основам евтеніки навчають дітей у дитячих садках. У нас теж віднедавна почалося викладання основ евтеніки у кулінарних школах, школах домашнього господарства, гуртках домогосподарок. Радіо і телебачення про неї розповідають. Щоправда, в гомеопатичних дозах. Значно частіше нам доводиться слухати прогнози погоди, ніж поради про те, як жити, щоб залишатися здоровими. А якщо і з'являються такі поодинокі спроби, то слово надається переважно і насамперед лікарям. Проте лікарі краще орієнтуються в дієтології, ніж у харчуванні здорових людей. Не кажучи вже про те, що вони майже не розуміються на приготуванні їжі, тобто не володіють мистецтвом кулінарії, що є невіддільним від теорії харчування. Це той випадок, коли теорія і практика повинні становити два боки однієї медалі. Наші помилки у харчуванні. Наше невігластво в галузі харчування жорстоко мститься. Воно боляче б'є нас по кишені і, що найгірше, відбирає у нас здоров'я, молодість, красу. Не тільки професійний лікар, а майже кожен з нас може підтвердити, що серед його близьких та знайомих напрочуд мало справді здорових людей. Навіть ті, кого вважають здоровими, зрідка можуть похвалитися ідеальним станом та самопочуттям, вмінням опиратися хворобам, нездуженням, швидкій стомлюваності і таке інше. Мало, наприклад, дорослих людей з абсолютно здоровими зубами. А скільки страждають люди від таких неприємних явищ, як випадіння волосся чи лупа. Але не розуміють, що перша причина криється у відсутності певних вітамінів та мінеральних солей в їжі. Небагато є країн, де працюючі люди так часто хворіють, як у нас. Лікарень, клінік стає дедалі більше, але однаково їх не вистачає. Незважаючи на те, що в сьогоднішній Польщі ніхто не голодує, стан здоров'я людей залишає бажати кращого. Спеціалісти постійно підкреслюють,
ми споживаємо дуже мало овочів та фруктів, дуже мало риби, субпродуктів, білого пташиного м'яса. Проте забагато картоплі, борошняних продуктів та у деяких верствах суспільства багато тваринних жирів. Мало ми п'ємо соків, фруктових та овочевих, і, стверджую категорично, багато алкоголю. Багато хто з нас систематично отруює себе так званими збуджуючими засобами – кавою, чаєм, сигаретами. То як же ми в такому разі можемо бути здоровими? Крім помилок у харчуванні, про що свідчить статистика, у нас є ще маса жахливих звичок та традицій, пов'язаних з ним. Як відомо, вади і звички викоренити найважче. Старе прислів'я «звичка – друга натура» є дуже справедливим. Ми ж бо знаємо, наскільки важко змінити нашу натуру. Американська спеціалістка доктор Рід вивчала звички різних народів від напівдикунів до найбільш цивілізованих. Після багаторічної праці вона дійшла висновку, що набагато легше навчити дикуна правилам етикету, гарним манерам, прилучити його, так би мовити, до культури цивілізованого світу, ніж відучити його від звичної системи харчування. Більше того, якщо людині ціле життя твердили, що склянка молока після свиної печінки викликає біль у шлунку, то вона неодмінно занедужує після такого експерименту. У той час, як шведи, скажімо, п'ють молоко після кожної страви, як французи вино, і їм це ані скілечки не шкодить. З цього приводу можна було б навести багато прикладів із своїх і чужих традицій. Наприклад, один поляк, коли був у Китаї, залюбки ласував крихкими смаженими паличками. Але коли йому пояснили, що ці своєрідні китайські ласощі є не що інше, як особливий різновид хробаків, у нього почалась блювота. Ще й досі він полутніє при самій тільки згадці про це. У Бельгії вишуканою, дуже рідкісною і страшенно дорогою стравою вважається біфштекс з конини. Нас тільки війна трохи привчила їсти конину. А є люди, які їдять страви з цього м'яса із задоволенням, поки не відають, що це таке. А як тільки дізнаються, їм стає недобре. Французька кухня вважається найвишуканішою у світі. А ми, наприклад, навіть не уявляємо собі, як це можна їсти слимаків, хоча саме ми їх до Франції експортуємо. Небагато знайшлося б у Польщі і любителів жаб'ячих лапок, які вважаються окрасою французької кухні. Весняні паростки кульбаби у нас можуть спокійно рости і квітнути далі, в той час як у Франції їх дбайливо збирають і залюбки з'їдають, як пікантний весняний салат. Англійський біфштекс, що спливає кров'ю, або дуже популярний соус з висушеної і розтертої на порох м'яти – це ласощі англійців, такі ж розповсюджені, як і в Чехословаччині кнедлики. Словацька кухня нам здається пекельно гострою, стільки в ній перцю. А, скажімо, для угорців їй не вистачає пікантності, бо їхні власні страви ще гостріші. Американці вважають нашу кухню надто жирною, і після урочистих прийомів на вищому рівні нерідко хворіють. Нам американська кухня здається прісною і несмачною. З'їдаючи стільки, скільки, звичайно, споживає американець, ми почуваємо себе голодними, а вони відчувають пересичення. Пунктуальність – це добре, але… Середній американець харчується пунктуально до неймовірності. Одна американка, професор в галузі харчування, приїхавши на короткий час до Польщі, зазнавала справжнісінькі муки голоду, якщо не могла сісти до столу саме в ту хвилину, до якої була призвичайна більше як 40 років. Болі в шлунку, зосередження всього організму виключно на проблемі їжі, усе це було настільки нестерпним, що вона нарешті призвичайлася носити з собою шматок хліба, шоколадку чи що-небудь інше, щоб заглушити відчуття голоду. Вона страшенно дивувалась, дивлячись, як поляки могли їсти в будь-який, цілком несподіваний час або працювати без їжі по 12 годин. На жаль, саме ця непунктуальність щодо їжі є дуже небезпечною для здоров'я і призводить до багатьох неприємних наслідків.
Назвемо тільки деякі з них. Фізичне і нервове виснаження, втомлюваність, головний біль, погане травлення і засвоєння їжі. Голодуючи протягом багатьох годин, ми набиваємо потім свій шлунок неймовірною кількістю їжі, обтяжуємо його надмірною працею. Звідси погане функціонування залоз, клопоти з травленням, запори, поноси тощо. Що-небудь бігцем. До наших поганих звичок слід віднести і те, що ми часто густо харчуємося якраз навпаки, всупереч рекомендаціям дослідників, досвіду поколінь і всій науці харчування. Наприклад, з давніх давен відомо, що сніданок повинен бути вагомим, обід десь о півдні – гарячим, але помірним за кількістю їжі, вечеря – легкою, навіть скупуватою, і не пізніше, як за 3 години перед сном. Крім того, як вчить прислів'я, корисно по обіді поспати, по вечері погуляти. А чи багато хто з нас, особливо городян, що живуть у великих містах, так робить? Трапляється, що ми взагалі не снідаємо, або снідаємо на швидку руч, аби не спізнитися на роботу. Крім того, багато людей вважають, що вони просто зобов'язані не мати часу, постійно поспішати. Звідки ж час на їжу? Пізніше на роботі, звичайно, хочеться їсти. І людина або хапається за каву, чашечка за чашечкою, і отруює власний організм, або з'їдає якусь булочку, пиріжок чи ще щось з печива, інколи з солодощів. А все це сприяє потовстінню. Або взагалі нічого не їсть і тамує свій голод палінням. Тобто, коротко кажучи, тихесенько готує собі якусь хворобу, завчасне старіння, ну і певна річ утрату краси. Обіди в їдальнях важко назвати дуже калорійними та смачними, але непогано, коли вони є. Врешті-решт, це благо. А той, хто харчується вдома, часто густо обідає після великої, майже 10-годинної перерви, якщо починати рахувати від сніданку. А коли після роботи людина ще стоїть у черг за продуктами, якщо мешкає далеко від роботи, а вдома ще мусить цей обід приготувати, трапляється, що обідає вона десь близько 19-ї години. Самотнім людям частенько не хочеться готувати собі їжу. І вони або харчуються в ресторанах, що обходиться недешево, або теж перехвачують і завжди холодними закусками. Зверніть увагу на те, що самотні люди значно частіше хворіють на запалення травного тракту. І ситна вечеря. По пізньому обіді, звичайно, запізня вечеря, після якої людина швиденько вкладається спати з повним шлунком. Пообідавши в їдальні, не так уже й ситно, людина встигає добряче зголодніти до вечері. І та нещасна вечеря, замість того, щоб бути поживною, але легкою, перетворюється на міні-учту, тобто для всієї системи травлення стає ворогом номер 1. Така вечеря часто буває гарячою і жирною, або складається з ковбас, сирів, хліба та солодощів. Крім того, це, звичайно, єдиний раз за цілий день до столу збираються всі члени родини. І розмовляючи, розповідають один одному свої новини, вечерюють довго, не поспішаючи, набивають шлунки до несхочу. Після вечері, очевидно, не спадає на думку ідея прогулятися. Всі спокійно рушають з переповненими шлунками на заслужений відпочинок. У селі інакше. У селі харчуються трохи інакше і, можна сказати, раціональніше. Сніданок буває досить ситним. Обід – опівдні і теж складається з ситних калорійних страв. Вечеря – легка, рання. Після неї ще люди встигають попоратися по господарству і тільки потім – сон. А втім, на селі хазяйка, переобтяжена купою справ, звичайно, тричі на день годує родину тією самою стравою. Різноманітність їжі – один з головних принципів раціонального харчування – на селі ігнорується повністю. Місто споживає мало городини, але село, постачальник городини, споживає її ще менше. Картопля, картопля і ще раз картопля панує в сільській кухні. З м'яса
жирна свинина, окост, дуже рідко субпродукти і ще рідше риба. Відомою є зневага селян до зелені, до овочів. Я ж не корова, щоб листя жувати. Відомо і навіть зрозуміло, що сільські жінки не дуже полюбляють готувати салати з сирих овочів. Врешті-решт це потребує досить багато часу. Але нераціональне харчування – одна з головних причин того, що на селі жінка старішає набагато швидше, ніж у місті. Сільська жінка у 35-40 років уже вважається підстаркуватою, в той час як її сестра в місті ще залишається молодою жінкою. До корисних сільських звичок слід віднести те, що тут, звичайно, їдять повільно, без поспіху. Під час їжі всі мовчать або розмовляють на якісь не дуже важливі теми. У місті харчуються часто густо на швидкуруч, стоячи чи читаючи газету, нерідко в нервовому стані. Така їжа небагато дає користі. Ще відомий фізіолог Павлов, експериментуючи на собаках, установив, що поспіх, нервове збудження не сприяють процесу відравлення. Відмовляються працювати залози внутрішньої секреції, втрачається апетит. Простіше кажучи, їжа, яку ми споживаємо, пропадає марно. Але на їжу ми витрачаємо силу вселенну грошей. На селі більшість продуктів з власного господарства, за них не треба платити. А в місті кожна картоплиночка, кожен листок петрушки щось коштує. Чи є сенс викидати на вітер гроші, що їх ви досить важко заробляєте? Одним словом, у села треба вчитися їсти спокійно, не поспішаючи, зберігати добру атмосферу за столом, вечеряти раніше і більше рухатися по вечері, а крім того, ситно снідати. А село повинно вчитися у міста різноманітності в їжі, збагачувати своє монотонне меню. Але село, власне, уже вчиться. Сьогодні селяни споживають набагато більше м'яса, ніж раніше. Більше вживають різних бакалейних продуктів. Оскільки про село вже чимало сказано, не можу втриматися від трохи іронічного зауваження. Хороші хазяї на селі віддавна вже привчилися заздалегідь розподіляти землі під корми. Скажімо, хазяїн тримає худобу. Що це значить? Це значить, що для кожної корови окремо, залежно від того, скільки вона дає молока, чи буде вона телитися, скільки їй років і скільки вона важить, вираховується необхідна кількість білка, вуглеводів, баласту, тобто сіна чи соломи. Далі все це перераховується на посів, скільки має бути конюшини, скільки люцерни тощо, тобто досліджуються річні потреби худоби. Такі розрахунки нерідко проводять для улюблених коней, для свиноматок, що дають хороший приплід, для овець і кіз. Хазяйки вміють вираховувати, скільки потрібно зерна, скажімо, для курей, качок та іншої дрібної живності. Чи не час людям починати раціонально розраховувати і своє харчування? Тим більше, що у мешканців міста витрати на продукти поглинають 32-60% бюджету. Щоб полегшити цю працю, вчені пропонують розподіл продуктів на певні групи. Якщо щоденно з'їсти щонебудь, хай небагато, з кожної з цих груп, харчування, напевно, буде раціональним. Кожна група має свої відмітні якості. Наприклад, м'ясо, птиця і риба є постачальниками тваринного білка. Овочі дають вітамін А, трохи вітаміну С і мінеральні солі. Борошняні продукти – вуглеводи і вітаміни групи В і таке інше. Зрозуміло, що кожна класифікація є тільки орієнтовною. Залежно від того, кому і з якою метою ми хочемо допомогти таким розподілом на групи, створюються різні таблиці. І навіть кількість груп різниця. Шпаргалка для інтендантів. Під час останньої війни у США продукти розподілили на 11 груп. Це було зроблено спеціально для військових інтендантів, які найчастіше не мають професійної підготовки, щоб полегшити їм забезпечення раціонального харчування солдат. Такий інтендант повинен був стежити за тим, щоб у його підопічних у щоденному раціоні був принаймні один продукт з кожної з таких груп. Борошняні продукти, картопля, бобові,
Овочі – зелені й жовті, цитрусові, інші фрукти, молоко, масло, яйця, м'ясо, риба, птиця, жири, олія, цукор, ласощі. Польська дев'ятка. Поєднуючи деякі продукти в одну групу, або вирізняючи ті продукти, відсутність яких у кухні певного народу є особливо помітною, вчені розподіляють їжу на 9, 8, 7 чи 5 груп. Професор Щиголь із своїми співробітниками для польських умов пропонує розподіл на 9 груп. Молоко та сири, м'ясо, риба, птиця, борошняні продукти, овочі та фрукти зелені й жовті, овочі та фрукти, що містять вітамін С, інші овочі, рослинні жири, масло і маргарин, солодощі, цукор, джеми. Оскільки ми не призвичайні їсти багато овочів, вони розподілені аж на 3 групи. І в жодній з них не названа картопля, якої ми і так їмо забагато. 7 і 5. Досить довго у США великою популярністю користувався розподіл на 7 груп. Його називали «базіс 7», або, так би мовити, «основна сімка». І кожен американець, що поважає себе самого, намагався щоденно споживати по одному продукту з цих 7 груп. Це заспокоювало його совість. Мовляв, зробив усе необхідне, щоб зберегти силу, молодість і здоров'я. Деякі сумніви у самозаспокоєність вніс відомий дієтолог Мак Каллум. Насамперед, він розробив новий розподіл на 5 груп, який пропагував в основному канадський науковець Генрі Шерман. Маккаллум повчав так: з кожної з цих 5 груп ти повинен з'їсти щось щоденно, а далі їж, що хочеш, аби зберігалася нормальна вага. Ось цей розподіл: молоко, сир, масло, картопля, овочі, фрукти, м'ясо, риба, яйця, хліб, борошно, крупи, інші продукти і приправи. На основі такої класифікації розроблено 20 меню для сім'ї. Ми їх наведемо в подальших розділах. Медики до кухні. Заслугою Мака Каллума є й те, що він невтомно боровся, щоб проблеми харчування, приготування їжі, все, що раніше зневажливо іменували кухонними справами і віддавали до рук некваліфікованих кухарів, щоб усі ці проблеми було визнано за першорядні і першочергові. Він завжди твердив, що наука харчування є вершиною фізіології. Він примушував лікарів заглядати до кухні, цікавитися харчуванням хворих та й здорових людей. Кілька десятків років тому така позиція Мака Каллума була сенсаційною. Лікарі вважали, що медицину скинуто з п'єдесталу до кухні. В історії медицини сумлінний літописець, уславлюючи службу здоров'я, матиме можливість записати, що вона дуже швидко залишила оборонні позиції і стала найбільш завзятим пропагандистом і популяризатором раціонального харчування, вбачаючи в ньому незмірні джерела здоров'я, які досі не були оцінені належним чином. Саме лікарі в першу чергу розробили класифікацію продуктів харчування, а також почали лікувати пацієнтів дієтою. Саме вони навчили і вчать людей харчуватися так, щоб зберігати здоров'я і молодість, а крім того, доводити свою вагу до норми, зберігати красу і вишуканість фігури, і при цьому не морити себе голодом. Не так уже й важливо, чи дотримуємося ми розподілу на 5, 7, 9 або 11 груп. Але всі ці таблиці – тільки допомога під час обмірковування щоденного меню. Зверніть увагу, що в таблиці на 5 груп не названо окремо жири, а також цукор і солодощі. Цей розподіл найбільше відповідає нашій меті, а саме меті похудіння. Його ми й будемо дотримуватись. 3 функції харчування. Розуміння основи раціонального харчування і розподілу продуктів нам дуже полегшить створення образу
стільчика-триніжки, на якому було б зручно і приємно сидіти. Якщо умовитись, що такий стільчик є символом здоров'я, то ясно, що він повинен надійно стояти на всіх трьох ніжках, і жодна з них не може бути коротшою за інші ані на сантиметр. Харчування виконує три функції –